На технічній території військових складів Вишні виявили безпілотний літальний апарат. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Квадрокоптер знайшли на землі поблизу сховища. Його передали до СБУ. Тривають слідчі дії. Днями схожий інцидент стався неподалік арсеналу на Кіровоградщині. Військові одразу ж посилили його охорону. У Міноборони застерігають, що без попередження збиватимуть безпілотники над стратегічними об'єктами, а їхніх власників будуть притягувати до кримінальної відповідальності. Після вибухів на арсеналах Вічні та Калинівці військові припускають, що диверсії були здійснені саме за допомогою цих пристроїв.